Лікар ультразвукової діагностики Наталія Сікомас впевнена, відміна третього, колись обов'язкового ультразвукового дослідження може призвести до невиявлення деяких вад розвитку ненароджених. Я вважаю доцільність впровадження цього скринінгу в нашій країні, тому що є такі пізні вади розвитку дитини, які виявляються в більш пізніх термінах, тобто після 26, після 28 тижнів. Це вади різні, наприклад, є пізні старти гідроцефалії, є серцево-судинні вади, є вади, які ми можемо пропустити при другому скринінгу, а вже в більш пізніх термінах, там 30 тижнів, ми можемо їх виявити. Ультразвукове дослідження на пізніх термінах вагітності дає змогу не лише побачити, а й своєчасно запобігти подальшому розвитку патології шляхом хірургічного втручання. Якщо виявили таку групу ризику, що є можливість допомогти, ця жінка направляється на більш вищий рівень, десь в Києві, можливо, в ПАГ, Центр педіатрії, акушерства та гінекології, і там робиться поетапна корекція. І ця дитинка потім має великі шанси на життя і навіть не має інвалідності. Крім вад розвитку, третє скринінгове дослідження дозволяє виявити і проблеми акушерського рівня. Це передчасне дозрівання плаценти, це звури, це затримки внутрішньоутробного розвитку, це коли дитинка маловісна народжується, маленька. Гіпоксичні ураження, які дуже важливо. І на цьому етапі, якщо їх своєчасно виявити, це можна запобігти. Це своєчасне лікування дає великий шанс на те, що дитинка народжиться з нормальною масою, своєчасно і здоровою. Для цього використовують метод доплерометрії, який проводиться після 26-28 тижнів. В його основі лежить вимірювання швидкості руху крові плоду. Порушення, які ми виявляємо, вони є доцільні і дають змогу дільничим лікарям, а також лікарям стаціонару провести своєчасне лікування та допомогу. Тому що якщо народжуються дітки передчасно з гіпоксичними ураженнями, це є високий ризик розвитку ДЦП. І хоча на законодавчому рівні третє УЗД відмінили, жінки все ж не ігнорують проходження цієї процедури. У перинатальному центрі запевняють, все частіше хмельничани стають щасливими батьками здорових дітей.